Директорка Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко говорить, руйнування пам'ятників жертвам Холокосту у Богданівці та в Радіївці – не перший випадок на Миколаївщині. І раніше були прецеденти, згадайте, таке було і в Миколаєві, але чи можна вважати таке нормальним? У нас такий багатоетнічний регіон, різні національності, і ми завжди жили в мирі. І якщо це дійсно акція спрямована на те, щоб підбурити національності різні до непорозуміння, то я думаю, ми повинні виступати проти таких випадків. Мітя Биков, який у дитинстві вижив у концентраційному таборі на території Богданівки, говорить, особисто він виділяв гроші на будівництво пам'ятника жертвам Холокосту. Чоловік звертається до представника районної влади з питанням, коли відновлять пошкоджений монумент. Прошу не робити з нас дурнів і розповісти конкретно, і намітити терміни, коли буде відновлено меморіал, який варварськи був понівечений. Голова Доманівської райдержадміністрації Євген Осечук говорить, на відновлення потрібні невеликі гроші. Вже знайшли інвесторів, зробили доручення, яке показали присутнім. Ми вже знаємо, де це робити, як це робити. Вирішуємося. З фінансової частини я певний, що найближчим часом пам'ятка буде відновлена, на мою думку, можливо, покраще. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному.